Сади, які милують око. Плоди, які тішать смаком. Справжня скарбниця вітамінів і корисних мінералів може бути доступною всім, хто має навіть невеликий клапоть землі, бо на ньому можна посадити фруктові дерева чи ягоди, а ще краще все одразу, як наш герой – садівник Віталій Бомок. Сад біля його оселі – справжній рай для гурманів, які люблять фрукти і ягоди. Садівник каже, з малкою дотепер споживає свіжі плоди, тому має відмінне здоров'я і міцний імунітет. А щоби не страждати від нестачі улюблених вітамінів взимку і навесні, вирощує різні сорти фруктів і ягід, і ранні, і пізні, що й радить робити нам усім. Повинні бути кожного вдома конвеєр від самого раннього до самого пізнього. Тобто, щоб закрити весь сезон, щоб людина споживала його, вітамінчики, цей сезон. Так само і абрикос, так само це стосується черешні, вишні. Отакі умови, що людина не пересаде одне дерево, от каже, от я тільки ранню. Ну, а тоді дивиться, як сусід їсть пізнів, то не гарно. Треба, щоб мати все. Садівник вирощує десятки сортів фруктів і ягід. Але серед них має своїх фаворитів. Одна із улюбленців – оця груша з плодами в формі лампочки. За що в народі її так і охрестили – лампочка. Це літній сорт, називається «Улюблена клапа». Сама назва. І я от її, це запах мого дитинства. Я цю грушу пам'ятаю в себе, тільки зіпнявся на ноги. Вона в сусіда росла, і я ходив завжди збирати груші в нього. То це моя улюблена літня, улюблена груша. Якщо говорити за зимову грушу, то все-таки стрийська, вона по всіх параметрах дуже гарна груша, і вона мені подобається також ця груша. Якщо слива, то все-таки улюблена салтана або, як помолив, фаворитка султана. Ну, ви ж самі попробували її, вона дійсно чудовий сорт і по урожайності, і по всім. Слива, то вона ж так не зберігається, хоча там от взяти президент, вона може майже дотягнути до нового року, бо вона пізня слива, вона непогано зберігається. Та щоб ласувати фруктами всю зиму до весни, плоди треба правильно зберігати. По-перше, кожен сорт має свої визначені строки збирання урожаю. І додамо деякі секрети нашого садовода. Плоди все-таки потрібно мати окремі приміщення, мається на увазі, що це порив, то це окремий, де немає ні картоплі, ні всяких засолених овочів. Його потрібно окремо збирати і старатися температура сама краща. Ну, 3-4 градуси максимум повинно бути, якщо 0-2 градуси – це чудові умови для зберігання. Перед збиранням приміняються препарати, які не допускають гниття. Є такий, ну, один такий свіч, ним потрібно оприскувати за 20-30 днів до збирання. Це дає теж великий плюс, бо яблуко не гниє потім. Чи не шкідливо це для здоров'я? Ні, воно є всім, це врегульовано всіма нормами і можна це все. Крім сортів різної пори дозрівання яблук, груш та інших звичних для наших садів фруктів, в нашого господаря є й незвичайні дерева, наприклад, отаке, з червоними стовбуром і листям. Це гібрид персика, сливи і абрикоса. Його червоні ззовні та зсередини плоди за смаком нагадують більше персик. Або ж отакі груші круглої форми, чи то китайської, чи то японської селекції. А ще ростуть та радують господаря смачними горішками, ліщина і фундуки.
Садівник зізнається, його душа агронома тішиться сьогоднішнім надзвичайно великим вибором та доступністю сортів. Не те, що в його юності. Я все життя працював агрономом, і я от зараз дивлюся, якщо звернутися до зернових, ви розумієте, ми коли тут збирали по 40 центнерів, тут, то можна було отримати героя за 40 центнерів пшениці. Зараз люди вирощують побільше цього всього, тому що ми стали відкритіші для всіх, для всього світу, і ми можемо взяти той сорт, який ми хочемо. А тоді в нас, якщо, до речі, за Союзу, по нашій області було районовані сорти Рене Цимиренка, Джонатан, Кальвій Сніговий, там, це зимові сорта. Ну і слава переможцям, Папіровка, це осінні, і все це був асортимент, розумієте, не було, що його вибрати. А зараз це, ну, сотні сортів є, і досить непогані сорти, які можна вирощувати і які дадуть нормальний прибуток, щоб людина, яка затратила, вклала кошти в сад, вона їх отримала. І тим більше, що сад зараз вирощується виключно на вегетативний підщеп, тобто на який вступає на плодоношення на третій рік і вже починає давати нормальні урожаї. Сорти – це важливо. Однак наш садівник попереджає – не купуйте саджанців заїжджих продавців, бо особисто переконався, нечисті на руку комерсанти дурять покупців, підсовуючи геть інший товар. Чоловік стверджує, сам бачив, як недосвідченому садоводу замість елітного сорту черешні продали дичку. Тим часом вибір сорту чи не головна складова успіху. Садівник радить обирати сучасні імунні сорти плодових дерев та купувати їх у перевірених продавців. Для прикладу, я назву от нові сорта, які появилися буквально в наших умовах. Це такі сорта імуни, як Сіріус, Оріон, Луна, Ретопас, Розела. Це сорта чеської селекції. Що це дає? По-перше, обмежує затрати на проведення захисту. Це економить значні кошти. У господарстві садівника Віталія, який заробляє собі на хліб вирощуванням саджанців, фруктових дерев та ягідних кущів, є чималий вибір таких сучасних сортів. Скажімо, чорної смородини – 12 сортів, червоної і білої – теж 12. За багато років агроном зі стажем уже пересвідчився – не всі іноземні кущі приймаються в нашій місцині, тому радить вирощувати ягоди української селекції. Сорти Софія, Софіївська, Краса Львова, Вернісаж – вони крупноплідні та стійкі до хвороб, тож і засоби захисту рослин не завжди треба застосовувати. Слив у володіннях агронома 9 сортів, абрикосів – 12. І так усього. Садівник вирощує саджанці тільки надійних сортів, в якості яких уже сам переконався шляхом експериментів та дослідів. Тому й має великі врожаї без перебільшень кожного року. І каже, коли за деревами як слід доглядати, вони родитимуть щороку. Для тих людей, які от думають, що можливо на якісь плоди, на якісь фрукти, як то називається, поліття. От цього року вродили, наприклад, рясну, наступного року вже може не бути. Чи це так? Ні, ви розумієте, якщо його правильно доглядати, тобто давати дереву то, що потрібно, вести систему обрізки саду, періодичні плодоношення не буде. Розумієте, це все залежить від того, як ви доглянули сад, що ви йому дали, і тоді він вам віддасть те, що він може. Чи кожного року у вас є урожаї от всіх фруктів, які ви садите? Ну, ви розумієте, в нас часом може бути, от як цього року, от абрикос. Він попав під мороз, він зацвів, воно все прекрасно цвіло і попав під мороз. Абрикоса не було. Персик, вишні, черешні, це все діло, яблуні, яблука. Груші, це і грушевий сад, рік, і сливові, і груші. Вродили всі сорта, і літні, і зимові, і осінні. Все чудово воно вийшло. І саме зараз садівникам, котрі хочуть оновити свої сади новими сортами, треба подумати, що саме придбати. Бо саджанці за якийсь тиждень-другий вже мають бути в землі. Яблуня, груша, слива, вишня. Її потрібно все-таки садити осінню. Дерево вже в землі буде, тільки почнеться весна, воно почне зразу
давати якийсь ріст пуленьку, а поки весною посадиш, поки щось втрачається сроки, і це вже зазначиться на приживаємості того дерева. Тобто сад буде в якійсь мірі зріджений, чого не потрібно допускати. Тож, коли усе вирощене в садах господаря переконало вас у компетентності нашого садівника, радимо всім любителям свіжих і соковитих вітамінів прислухатися до його слів, щоб мати гарне здоров'я і міцний імунітет. Нехай вам щастить!